Квитки порівно, співаки по черзі і сцена для кожного кандидата. За такою схемою вже завтра, в п'ятницю 19-го, о 19-й годині відбуватимуться чи то дебати претендентів на пост глави держави, чи то небачене досі політичне шоу, аби Петро Порошенко і Володимир Зеленський нарешті зустрілися віч-навіч, не порушуючи закон, ЦВК дозволила перенести на одну годину теледебати на Суспільному з 20-ї на 21-шу. До часу ікс лишається менше доби, а в штабах все ще домовляються про ведучих головних дебатів країни і хто все ж таки транслюватиме їх наживо. Наша Тетяна Сулій продовжить. Вже другу добу футбольне поле НСК Олімпійського готують до головних дебатів країни. Монтують одразу дві сцени для обох кандидатів на пост президента. Ось на тих воротах вже завтра о 19-й стоятиме Володимир Зеленський. По іншу сторону, ось там, його опонент у другому турі виборів Петро Порошенко. Місця на трибунах також поділили. Ось на тій стороні сидітимуть прихильники Володимира Зеленського. З протилежного боку – прихильники чинного президента Петра Порошенка. Дві сцени і переділ місць на трибунах потрібні з міркувань безпеки усіх учасників дебатів, кажуть у штабі Петра Порошенка, а зовсім не для того, щоб розділити українців. Сцени встановили дві, тому що з міркувань безпеки було прийнято рішення розділити фан-зону. Ну, давайте будемо об'єктивними, ми всі трошки не електризовані. І загрози безпеці на дебатах будуть, очевидно, не меншими, ніж вони там бувають під час футбольного матчу. На Олімпійському готові прийняти 60 тисяч гостей. Пускатимуть не всіх, лише тих, кому пощастить роздобути квитки. Вони хоч і будуть безкоштовними, але знайти їх можна буде лише у штабах кандидатів. Буде розділена площадь НСК на дві частини. В кожній частині будут избиратели, которые предпочитают определенного из кандидатов. И штабы самостоятельно определили порядок распространения, скажем так, пригласительных для участия в данном мероприятии. У штабі Володимира Зеленського хизуються. За минулу добу встигли роздати 12 тисяч таких квитків. Ще 18 тисяч обіцяють прилаштувати у добрі руки вже сьогодні. І врешті домовитись із командою опонента, хто ж виступатиме на розігріві. Зараз ми обговорюємо з другою стороною. По черзі буде працювати одна і вторая сцена, артисти, які будуть хоть немного повищати настроєння людям. Для того ми зараз утверджуємо з ними список артистів, щоб і їм наші артисти підходили, і нам підходили їх артисти. А ще просто під час інтерв'ю телефоном вирішують, кому випаде щастя все це дійство транслювати наживо. Ну, я тебе перезвоню, я на стадіоні розказую за вас. Вас же тут нет нікого. Да, приїжджайте, поговоримо про артистів, про ПТС. Там у нас буде общее освоєння площадки, тому що у нас зараз з ними йдуть переговори по телевізійному сигналу. И мы на 99% с ними договорились по телевизионному сигналу и ведущим. Поки одні монтують сцени, роздають квитки і домовляються зі співаками, у МВС вже знають, як зробити головні дебати країни не лише видовищними, але й безпечними. Прилеглі до Олімпійського вулиці перекриють, а за порядком пильнуватимуть 10 тисяч чоловіків. Це навіть більше, ніж було на фіналі Ліги чемпіонів. Національною поліцією і Національною гвардією, звичайно, ДСНС, будуть здійснені всі необхідні заходи безпеки для того, щоб не допустити будь-яких позаштатних ситуацій. Безумовно, будуть рампи, безумовно, буде здійснюватись поверхневий огляд. Безумовно, на НСК Олімпійський буде достатньо багато правоохоронців. Дебати на Олімпійському обійдуться щонайменше у 8 мільйонів гривень. За 15 годин оренди стадіону кандидатам на пост президента доведеться заплатити з власних кишень. Гроші на таку саму зустріч, але у студії Суспільного дали б із держбюджету. І вона була б на 2 мільйони дешевшою. Тетяна Сулій, Максим Кондратенко, Заман, АТР.